Наша бригада Рубіж, 4-та бригада Національної гвардії Рубіж, продовжує виконувати задачі на Бахмутському напрямку. Я наразі зараз на ротації, проводимо певне відновлення, певне злагодження. Ви знаєте, поповнюється гвардія наступу, готується, і відповідно ті навички, які ми отримали за декілька ротацій, які були на сході, і той бойовий дух треба зараз, скажімо так, іде поповнення, нові добровольці, нові бійці. І для того, щоб далі продовжити вже звільняти наші території, треба провести певне тренування, певне злагодження. Але менше з тим, наші побратими тримають і все ж і нацгвардійці, і побратими з нашої бригади тримають на Бахмутському напрямку фронт, і власне доволі успішно дають відсіч тим оркам, тим найманцям і тим мобікам, які ледве не щогодини, ледве там щодня декілька разів пробують наступати, пробують накопичуватися. І, зокрема, завчора там близько десятка орків наша артилерія, наші герої, які щодня відбувають ці атаки, нанесли по ним ураження. Бачимо, що ворог пробує, Певна новина є в тому, що ворогу приходить певне підкріплення з числа цих новомобілізованих ванів, які проходили тренування. Не хочу казати, ми чітко знаємо, де вони проводили тренування, звідки вони, але не хотів би це розповсюджувати в ефірі. Розумію, що ворог несе величезні втрати і вже з усіх усюд намагається збирати те м'ясо, яке відправляє на Бахмутський напрямок, яким пробує штурмувати. Пане Володимире, росіяни стверджують, що вагнерівці і інші групи намагаються зараз штурмувати Бахмутівку, річку, з тим, щоб і бої точаться в індустріальній вже зоні. І там от бачу відео одного з ніби українських бійців позавчора, які кажуть, що тут гірше, ніж в Сталінграді. Яка, в принципі, ситуація? Чи справді, що бої вже ведуться ось фактично в центрі Бахмуту? І як, до речі, прокоментуєте оцю, це відео зі знищенням цього літачка, який був таким символом МіГ-17, біля якого дуже часто фотографувалися наші бійці, які є в західній частині міста? Ну, на жаль, так, ворог продовжує знищувати інфраструктуру, і ворог не може нормально воювати. Ми бачимо, які втрати несе ворог, скільки його бронетехніки горить, скільки складів з боєприпасів у ворога вибухає. І вони, напевно, зі злості намагаються хоч чимось воювати і обирають для себе, напевно, певні такі гідних супротивників, які не можуть давати здачі. В даному випадку атака, вибухова така атака на споруду на в'їзді, на одному з з'їздів в місто, ще раз доводить про те, що це не все, на що вони здатні, куди витрачати там свої сили, ресурси, адже не можуть в рівному протистоянні не можуть йти на сутичку з силами оборони Бахмуту. Вони можуть діяти тільки отакими підступними методами, артилерійськими обстрілами по цивільній інфраструктурі, по мирним містам, беручи в заручники мирні, цивільні, колись дуже гарні, квітучі українські міста. Те, що відбувається зараз в самому місті, лінія дуже динамічна. От, власне, ви знову таки показуєте кадри. Це був вибух на одних із околиць міста. Був склад з боєприпасами, і аеророзвідка батальйону «Свободи» виявила це скупчення боєприпасів. І от бачите, боєприпаси отак от підірвалися. І насправді дуже багато таких вибухів, дуже багато великих втрат саме на околицях, на під'їздах, на місцях накопичення ворога. Тому не так багато. Відносно не так багато в порівнянні з тим, скільки їх є, скільки вони накопичили своїх сил, підходить до лінії зіткнення. Дійсно, бої дуже динамічні, бої тривають на лівому березі. Ворог продовжує, на жаль, укріплюватися, але в самому місті
дуже така напружена, динамічна, але сили оборони ситуації, але сили оборони дають добрячу відсіч. Тому в самому центрі міста ворога немає. Навпаки, українські сили відбивають всі можливі спроби ворога просочитися там в центр, в центральну частину, таку, знаєте, міську частину. І повторюсь, тут треба кожен день молитися, кожен день згадувати за наших героїв, побратимів зі Збройних сил України, які вже котрий місяць тримають фронт, південний фронт, південно-західний фронт. Це от трасу Костянтинівка-Бахмут, від спроб ворога, безкінечних спроб ворога накопичуватися і просуватися. Це Іванівське, це Ступочки, це от напрямок Часового Яру.